треба, щоб у нашій державі був порядок. А якщо буде у верхах порядок, то буде і в низах. Я давати москалю пораду, що він має зробити перший раз, та він у третій раз у нас на Закарпатті вже робить. Він знає, що робити точно. Так я, чесно кажучи, його не впознаю, то що маю казати? Ну і керує, бо ж ніж не треба. Він керував рік, годи тому назад, набере в руки і конець, а більше нічого не треба. Дуже багато у нас таких питань, я навіть не знаю, з чого починати. Тож най робить те, що він може зробити, лише нехай щось робить. За москаля в чому слов немає, я його не хочу бачити. Треба свіжих людей. Я думаю, він знає кадри Закарпаття, то буде на кого спиратись. І саме головне, щоб до влади прийшли люди порядні, які люблять цей край. І боротьбу з корупцією, якщо він очолить по-справжньому, то він переможе. І вони краще знають, що можна зробити, а що ні. То, що у нас давно таке, то ми знаємо. Погано те, що в людей у руках ружья, автомати і так далі. Ото погано. То, що в законі написано. Думаю, що так. Ні,